І Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, вже з нами. Вітаю вас, пане Михайло. Да, вітаю, вітаю. Сьогодні почув таку досить цікаву тезу в радіоефірі, коли їхав на роботу від одного з парламентарів, що проблем з голосуванням там завтра чи коли то вже відбудеться, щодо цього законопроекту не буде. Тобто голоси будуть, а от питання щодо правок, які будуть розглядатися, ще, і як ці правки можуть розтягнути в часі прийняття законопроекту, оце питання. Які ваші прогнози щодо цього процесу? Ну, наскільки я розумію, що профільний комітет там основну масу правок відхилив, тобто прийняв 30 чи трошки більше правок, які внесені, які треба проголосувати разом з законопроектом. Все інше було відхилено, і я так розумію, що вони будуть достатньо швидко голосувати конкретно цей законопроект, який врегульовує дію старого законопроекту про мобілізацію. Всі такі питання, як ви тільки що піднімали, питання щодо там демобілізації, ротації, це буде окремі законопроекти, які будуть напрацьовані Міністерством оборони, відповідно з урахуванням побажань Генерального штабу. Знову ж таки, Генеральний штаб ці побажання формує на підставі того аудиту, який провів в Збройних силах. Ну і відповідно будуть додаткові законопроекти, які чітко будуть відповідати на питання, на яких сьогодні є багато політичних спекуляцій. Тому я достатньо оптимістично налаштований щодо процедури голосування в парламенті, але давайте дамо депутатам можливість продебатувати в залі друге читання, і після цього вже будемо мати конкретний законопроект. Через підкреслюю, вже буде як закон, який врегульовує питання інтенсивної довготривалої війни, що не було передбачено в діючому законі. Ну, от врешті, щодо інтенсивної довготривалої війни, це ми можемо повернутися на півкроку назад до попередньої розмови, щодо того, що процес демобілізації винесено має бути в окремий законопроект, який там проголосується і стане законом. І це ініціатива на найвищому військовому рівні, власне. Тому що наше військове керівництво опирається саме на той факт, що ми маємо розуміти, яким ми ресурсом на найближчі місяці, там півроку, рік маємо оперувати, і щоб цей процес демобілізації, от так знаєте, якось одномоментно і досить швидко не зірвав наші спроможності оборонні, там можливо в подальшому наступальні. Чи правильний це крок? Можливо, навіть не так сформулюю це питання. Ми ж не можемо оскаржувати там якось або сперечатися з військовими. Але чи правильно було зроблено, що розділили оці напрямки, процеси змін до мобілізації і демобілізацію? На мій погляд, це логічно. Ви абсолютно праві. Ми не можемо давати відповідно фахові оцінки тому, що пропонує військове керівництво, бо воно виходить з тієї ситуації, тактичної ситуації, яку воно має відпрацьовано в себе в документах. Але давайте ще раз зафіксуємо момент, в якому ми сьогодні з вами ведемо дискусію. Перше, Росія концентрує свій залишковий ресурс, який в неї є, мобілізований, в тому числі великій кількості, для того, щоб все ж таки спробувати весна-літо підтиснути Україну і змусити Україну капітулювати. Я буду речі просто називати своїми речами, своїми іменами. Це перше. На цьому фоні, безумовно, є певні затримки з виділенням військової допомоги. Ми бачимо низку країн, які все ще дебатують з урахуванням свого внутрішнього порядку денного, дебатують, чи потрібно Україні сьогодні мати ресурси, які будуть відповідати, математично відповідати тому типу війни, які ми з вами ведемо проти Російської Федерації. Ну, тобто, я так розумію, що ці країни вважають Росію маленькою нікчемною державою, з якою можна воювати там маленькою кількістю зброї, не враховуючи, скільки Росія витрачає на цю війну і коштів, і зброї, і так далі, і тому подібне. Тому є певні дефіцити в тих же снарядах, в тих же дальнобійних ракетах, в тих же авіації досі, в тих же системах протиракетної оборони і так далі. І дивіться, з одного боку є накопичені ресурси Російської Федерації, з іншого боку є певні дефіцити України, і безумовно в цей момент приймати ще рішення щодо негайної масштабної демобілізації. Я розумію, що психологічно це було певно і правильно, але з іншого боку військове керівництво, враховуючи всі ці обставини, які складаються на моменті, вони приймають відповідно, на мій погляд, логічно правильне рішення. Є виправлені позиції щодо документу, який працює сьогодні, я маю на увазі документу про мобілізацію, є певні позиції, які там виправлені в цьому документі. З іншого боку, все, що стосується таких складних питань, як демобілізації, ротації, це має бути окремий законопроект. Я думаю, що він буде достатньо чітко врегульовувати ці питання, які сьогодні виникають.
Так, ну і крім того, що ми маємо посилювати свої оборонні спроможності через фортифікації і посилення армії, все ж таки про переговорний трек не забуваємо, про наближення миру і про, в цьому контексті маємо говорити і про глобальний саміт миру, який відбудеться вже от в червні в Швейцарії. Ну, до речі, про терміни, там, можливо, кількість учасників, ми вже сьогодні поговорили про підготовчі процеси. А от я би до вас з таким питанням, першим питанням поставив би таке. З одного боку, от знаєте, в Швейцарії зазначили там на рівні Федеральної Ради, вони оприлюднили заяву буквально сьогодні, що є всі підстави, щоб розпочати переговорний трек щодо мирного процесу, але в Швейцарії наголошують, що варто залучити, власне, не лише країни Євросоюзу, але так само глобального півдня, Азії і Росію. В Китаї, на які там чимало країн покладають сподівання, надії, що Китай може вплинути на Росію, так само наголошують на тому, що Росію треба залучити до переговорного треку цього і перемовини цього глобального саміту. В Росії ж на рівні МЗС зазначили, що вони не будуть брати в цьому участь, ну, принаймні, на тепер. От чи не здається вам, що це якийсь глухий кут з огляду на риторику деяких представників інших країн? Представники різних країн, окрім України, не знаходяться в стані війни, і тому їм здається, що це якась там маленька локальна війна, і можна вирішити це так... щопнули пальцями, да, і все вирішили вже. І так далі. Давайте, ми ж говоримо, коли про мирний процес, про саміт щодо формули миру як такої, ми ж говоримо про наступні речі, ми ж говоримо про справедливість в цьому процесі, правильно? Ну, тобто не може бути миру за рахунок країни, на яку напали, тобто за рахунок країни-жертви. Не може бути миру, якщо не буде повернено домінування міжнародного права. Не може бути миру, якщо агресор країни буде толерована і не буде нести відповідальність за військові злочини, не буде нести відповідальність економічного характеру і так далі. Тобто я б сьогодні на місці деяких країн говорив би не про необхідність залучання Росії, а продовжував би проговорювати, наскільки ефективно виглядає сьогодні конструкція глобального безпекового контуру, в якому одночасно країна-агресор позбавляє, ну там на неї відповідно є певний тиск через санкції і так далі, і одночасно з цією країною продовжують співпрацювати економічно, фінансово, сировинно. Цю країну продовжують запрошувати на ті чи інші саміти, не тільки політичні і так далі, і тому подібне. Наскільки це є адекватною поведінкою? Чи буде ця країна-агресор усвідомлювати, що вона робить з міжнародним правом? Чи зможе вона сама себе зупинити? Ну давайте припустимо таку гіпотетичну ситуацію. Ви запрошуєте Росію, яка продовжує в цей момент атакувати вас крилатими ракетами. І ви говорите, давайте ви зупините, не будете атакувати крилатими ракетами, це ж там цивільне населення в Україні, і давайте ви спробуєте все ж таки повернути їм території. І ви з ними продовжуєте торгувати, ви з ними продовжуєте спілкуватися і так далі. Як це має сприймати країна-агресор, яка, в принципі, ще не вирішила свої питання, я про це постійно говорю, яка, в принципі, ставить перед собою ключове завдання тільки одне. Сьогодні вони це демонструють повсякчасно. Вони говорять, України не має існувати. Ця територія має бути зруйнована. Цивільне населення частково знищено, частково депортовано, ну, тобто розмито, частково має втікти з цієї території. А ми після цього будемо вважати це якоюсь там окремою губернією, яку будемо контролювати. Я хочу вас спитати, ну, тобто, тобто в тих країнах, які пропонують Росію посадити за стіл переговорів, що ви хочете отримати в підсумку? Зафіксувати, що давайте ми вас, Україну, знищимо, Росія має їм пообіцяти, не за ваші канденції, ну, тобто не поки ви будете там 3 роки, 4 роки в парламенті знаходитись чи в кабінетах міністрів, дочекаємось, поки у вас там буде зміна політичного керівництва, і тоді ми Україну доб'ємо. Ви хочете це почути? Ну, тобто, я не зовсім розумію, що таке мирний процес, коли він буде несправедливим, не враховувати зруйноване міжнародне право, не враховувати позицію країни-жертви, не враховувати необхідність повернутися до суверенності країни, на яку напали, і так далі. Тобто, що тоді буде означати мирний процес? Просто зупинити на певний час обстріл ракетами цивільного населення? Так, а що буде зупиняти Росію там через, наприклад, 3 місяці, накопичивши, про що президент, до речі, України вже неодноразово говорив, накопичивши додаткову кількість ракет, що буде заважати Росії сказати знову? Ну, тобто, вийде слідчий комітет Російської Федерації і скаже, дивіться, ми бачимо, що нас Україна провокує, що вона вбиває, десь там міфічно вбиває
російських громадян, тому ми змушені почати другу спеціальну військову операцію для того, щоб зупинити атаки України на Росію. Ви розумієте, вся ця маячня, вона буде продовжуватись безкінечно, якщо країна-агресор не буде покарана за порушення фундаментальних правил для Європи, ну і для, скажімо так, цивілізованого світу в цілому. Невже хтось сьогодні, після 2 років війни, масштабної війни, все ще думаю, що можна, повторюю, прийняти для себе таке, знаєте, відвернутися від війни, від причин, від того, чому Росія напала на Україну, сказати «все, стоп, далі мир, довоєнний час, знову співпрацюємо, торгуємо, всі задоволені». Ну це ж нісенітниця, на мій погляд. Українці так точно не задоволені тим, що їх постійно, нас постійно обстрілюють, причому різні абсолютно міста в різних регіонах, і це відбувається щодня, і дронами, і ракетами. І в цій частині давайте згадаємо про заклики президента ще до широкомасштабної війни, протягом широкомасштабного вторгнення і на тепер щодо посилення нас ППО літаками і артилерією. Принаймні, на Дельфійському економічному форумі, от він про це говорив, знову ж таки нагадував. Як це ви вважаєте, от системи Patriot для України? Чи можна формулювати так питання, що партнери чомусь зволікають з тим, щоб нам поставити їх стільки, скільки нам потрібно? От я законспектував, що Зеленський Володимир в одному з інтерв'ю зазначав, що нам потрібно щонайменше 25 систем по 6-8 батарей. Але при цьому буквально сьогодні Жозеп Борель говорив про те, що лише в Європі, в Євросоюзі, Україні сукупно, да, близько сотні таких систем. В Сполучених Штатах Defense Express пише, у них приблизно 60 таких систем. Є ще Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія там десятками, в Японії 24 системи. Ну це так, знаєте, ми не те, щоб зазіхаємо на чуже, але просто питаємо, чи не можна було би, якщо ви наші партнери, нас посилити хоча б там від кожної ще по одній. Ну таке питання поставлю. Яку версію хочете? Песимістичну чи оптимістичну? Відповіді на давайте це питання. Давайте почнемо з хорошого. З хорошого вони бояться. Вони продовжують боятися. Це для нас хороше, тому що ми не боїмось, а вони продовжують боятись. Вони вважають, що якщо на складах буде там в пилу стояти додаткова система Patriot, вони будуть себе почувати спокійніше, дивлячись на те, що робить Росія з цивільним населенням великої країни, наших великих міст в Україні. І вони продовжують боятись. Вони собі це, ну якби, внутрішньо проговорюють, так, нам страшно, ми не можемо, ми все ж таки будемо спокійніше себе почувати, ми не встигнемо ще там працювати на додаткові системи Patriot і так далі. Крім того, друга складова, вони тільки сьогодні, от тільки під час повномасштабного вторгнення, нарешті почали розуміти, що Україна – це повноцінна держава, яка є окремою, не є ніякою там російською територією, ніколи такою не була, навіть в Радянському Союзі це були різні країни і ментально, і з точки зору цін, ключових, базових і так далі. І тільки сьогодні Україна є суб'єктною, і вони починають оцінювати, це повільний процес, оцінювати, чому Україна для них потрібна, чому Україна для них важлива, чому Україна для них є компетентною в якихось сферах і так далі. Тобто раніше вони були зациклені на русському мірі, да, на російському продукту, ну немає різниці якому, і нафта, і там Росатом, і інформація, і пропаганда, і культура, і нетрепко, ну і все інше в Ласкалі, і так далі. Сьогодні вони оцінюють, як буде виглядати Європа без російського руського міра, і в той же час з українською складовою. І тому вони ще не вважають нас союзниками, на жаль. Це процес повільний, процес знайомства, як би це не виглядало для нас дивно. І тому вони повільно приймають рішення. Є тут ще оптимістична складова – це бюрократія, ну, яка достатньо так, доволі активно сьогодні розгалужена в Європейському Союзі, активно впливає на ті чи інші рішення, які вони приймають чи не приймають. Так, сьогодні ця бюрократія трошки зменшилась. Ми бачимо, принаймні, риторика зовсім іншого типу, зовсім іншого штибу від європейських політиків. Але між тим, все ж таки вона ще домінує, і тому вони повільно приймають для себе рішення. І четверта складова оптимістичного, підкреслюю, сценарію – це те, що виробництво військові, ну, тобто не так це швидко реанімувати, ну, не так швидко пане Михайле, але ж ми говоримо про наявні батареї цієї системи Patriot, а не про те, скільки треба їх виробити, скільки часу потрібно. Вибачте, у нас просто кілька хвилин буквально лишається. Так, ви абсолютно праві. Польща, Швеція чекають на замовлення по 6 років. І це факт, щоб їм там виробили і поставили. Але так, це час, але треба з цим щось робити. У нас ще є одна тема, те, що від нас, принаймні, залежить, це наші фортифікації. Під час робочої поїздки на Харківщину
Луганщини Володимир Зеленський ознайомився з будівництвом фортифікаційних споруд. Їх зводять поблизу кордону з державою-агресоркою Росією. Проект розробило Міністерство оборони, врахувавши досвід бійців на першій лінії захисту. Фортифікації складаються з розгалуженої системи траншей, бліндажів та інших укріплень. Облаштовують також загороджувані рубежі, бетонні піраміди, зуби дракона, протитанкові рови. Президент наголосив, що Харківська область – дуже важливий напрямок. Ми маємо бути підготовлені. Росіяни мають бачити, що ми готові оборонятися. Що стосується посилення нашою армією цього напрямку, це також буде відбуватися. Я не впевнений, що ви це побачите. В тому, що буде наступ на Харків, дуже багато дезінформації з боку Російської Федерації. Укріплення будуються. Пане Михайло, буквально одна хвилина. На посилення нашої фортифікації, цей монументалізм в будівництві, принаймні на тепер, це буде фактором стримування для ворога? Ні. Фортифікації потрібні, це безумовно. Тут абсолютно погоджуюсь з президентом, що це вкрай важливий напрямок, якщо ми говоримо про Харківську область конкретно. Але чи буде це стримувати Росію? Ні, тому що вони, ще раз підкреслюю, психологічно чи психозмінено заточені на максимально геноцидну війну. Тобто вони будуть йти, поки ми не будемо знищувати так, щоб вони, ну, скажімо, мали величезні проблеми по лінії фронту. А для цього треба знищувати не тільки безпосередньо на лінії фронту живу силу Російської Федерації, а треба знищувати логістику, ну, тобто треба мати набагато більше зброї, яка буде дальнобійною, для того, щоб в них не вистачало, були дефіцити підвозу мобілізованих, підвозу снарядів і так далі. І тільки величезні втрати шокуючого типу будуть таким важливим впливом, стримуючим фактором для Російської Федерації. Все інше, це не буде їх зупиняти. Ні, це не означає, що не треба це робити, це безумовно навпаки, треба вкладати сьогодні в фортифікації, треба вкладатись в додаткове виробництво зброї. І знову ж таки, президент на цьому наголошує, але ще раз підкреслюю, з психоемоційної складової Росію треба знищувати набагато більш об'ємніше різними інструментами. Це, знову ж таки, більш справедливі санкції, більш конкретні, чіткі дії наших партнерів щодо постачання зброї України, щоб це Росія, більш чіткі заяви від наших партнерів, які будуть свідчити про те, що вони не за яких обставин не будуть там про щось домовлятись з Російською Федерацією і так далі, і тому подібне. Що ж, пане Михайло, як завжди, дякуємо вам за долучення до ефіру і ваші коментарі. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами у цій порі.